За даними українського незалежного проєкту «Книга пам'яті полеглих за Україну», упродовж 242 днів оборони Донецького аеропорту загинуло понад 100 українських військових. Майже половина тіл загиблих воїнів залишалися на території Литовища до відходу кіборгів з аеропорту, розказує Олексій Юков, командир пошукового загону гуманітарної місії «Чорний тюльпан». Представники цієї організації разом з Товариством Міжнародного Червоного Хреста евакуювали тіла на підконтрольну Україні територію. 41 солдата ми забрали, перевезли на підконтрольну Україні територію в Дніпропетровськ. Мікроавтобусом, грузом 200 нашим, як могли, так і вивозили. Да. В мішках ребят все упаковували. Потому что некоторые, естественно, имели уже следы серьезных повреждений, да, гниения и тому подобное. Поэтому нужно было делать это очень быстро. Ребята и не спали, и по несколько суток и загружали. Соответственно, психологические травмы ощутимы были потом после приезда с ДАПа. Було це навесні 2016-го, розповідає Олексій. Тоді, каже, вдалося домовитися з проросійськими найманцями, аби забрати тіла загиблих. І в Іловайську, і везде ж побували, і такого не бачили. Руїни якісь взагалі. Не попали в якийсь розрушений железобетонний мир, в котором огромное количество боеприпасов, тел, фрагментов тел, всякого мусора. Вообще было непонятно, где искать, что искать, потому что ни карты не было, ничего. Евакуювали тіла загиблих кіборгів у супроводі представників ОБСЄ, шестеро добровольців «Чорного тюльпана» з Києва, Дніпра та Одеси. Більше пошуковців, за словами Юкова, не пустили бойовики. Работали на максимум. Наскільки це тільки було можливо, времени практично не було, да, і це все було в такому бешеному ритмі. Нужно було швидко проработати участки, локації. Ребята практично на коленях проползали по цим полосам, по фортифікаційним сооруженням і доставали фрагменти тіл. До моменту передачі українській стороні більшість тіл зберігалися у Донецькому морзі, каже Олексій Юков. Збирали та звозили їх туди, з його слів, українські військовополонені. Як вони кажуть, ми виривали на максимум, наскільки тільки це було можливо, кожен фрагмент. Кажуть, це наші пацани, і навіть якщо це було не під дулами автоматів, ми все одно б їх збирали. Було все замініровано кругом, і знімали самі розтяжки, і все. За роботою пошуковців тоді, каже Олексій Юков, спостерігали зо два десятки російських журналістів. Много було, знімали і воєнопленні, коли наші збирали тіла, там фрагменти, є відеохроніки, як Росія знімала, да, дійсно. Я вважаю, це неправильно знімати отак от тіла і просто так показувати, навіть без замилювання. Це ужасно. Тоді, розповідає Олексій, на пошуки тіл загиблих бойовики дали 3 доби. Були ями, в яких лежали тіла як українських воєнних, так і ДНРовців, по 10-12 чоловік в одній ямі. З їхніх розказів, да, і коли вони говорили, що давайте, ребят, позабираємо, ми повитягуємо всіх, то на ответ сказали, зачем? Это что там? Там же ши не наши есть, это засыпай. Для нас это было непонятно, почему тела украинских военных и так же само своих боевиков они оставили в этих ямах. Знайдені тіла пошуковці доправляли у Дніпро на генетичну експертизу. Тіла з кількох загиблих під час оборони Донецького аеропорту ще не знайшли, пошуковець назвати не може. Всіх не вдалося позбирати, тому що в деякі участки просто не пропускали. Там треба працювати і доставати тих ребят, яких не змогли достати з-за тих чи інших причин. В частності, це замінувані участки, це завали, которые нужно разгребать и с помощью только техники, потому что вручную такие плиты и железобетонные конструкции не поднять. За словами Олексія Юкова, від 2014 року пошуковці гуманітарної місії «Чорний тюльпан» евакуювали з зони проведення бойових дій на Донбасі понад 1000 загиблих військових. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на UA Донбас.